Олександр, 6 років, очолює асоціацію фермерів. Каже, програма доступних кредитів – це надія для багатьох започаткувати власну справу, зокрема і в сільській місцевості. Фермери мають низку проєктів, які хочуть реалізувати. Справа лише за фінансової підтримки ініціатив. Це дуже цікава і дуже необхідна програма, яка повинна дати поштовх для розвитку малого і дрібного бізнесу. Особливо це стосується села. На селі зараз село вимирає і немає ніде, де людина могла б себе реалізувати, тобто підприємство. А для цього, щоб створити власне підприємство, необхідні кошти. І без цього не обійдеться. Взяти кредит для відкриття або розвитку власної справи під низький відсоток тепер реально завдяки програмі «Доступні кредити», кажуть в Департаменті економічного розвитку ОДА. Найважливіше – це відсоткова ставка від 5 до 9% річних. Найбільша ланка реального сектору економіки, який представлений в області, це більше 140 тисяч зареєстрованих фізичних осіб підприємців та більше 30 тисяч малого та середнього бізнесу. Програма надає можливість отримати гроші зручно, швидко, по спрощеній процедурі. Учасником програми може бути підприємство з річним прибутком менше 50 мільйонів гривень та кількістю найманих працівників не більше півсотні. Сума кредиту від 200 тисяч і до 1,5 мільйона гривень. У нас на сьогоднішній день 29 проєктів реальних. Дві заявки будуть видані, вже реалізовані на цій неділі, і дві, я думаю, будуть видані на наступній неділі. Приєднатися до проєкту «Доступні кредити» можна через сайт www.579.com. gov.ua. Потрібно лише зареєструватись та обрати банк. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».